Всім привіт! Сьогодні в онлайн-магазині НБУ відбувався продаж монет. Можна було купити срібну монету Сергій Параджанов та монету з Нейзельберу «Парламентаризм» в сувенірному пакуванні. Продаж традиційно почався в 10:00, було доступно 3 тисячі монет Сергій Параджанов та 20 тисяч монет «Парламентаризм». Вартість срібної монети всього 1825 гривень, але це пів унції. Мені вдалося замовити обидві монети без перешкод, хоча в піку було онлайн більше 20 тисяч людей. Тираж срібних монет 5 тисяч штук, а в продажу було 3 тисячі монет, тобто весь ліміт НБУ було виставлено за один раз. Хоча останнім часом ділили випуск на дві порції. Хоч срібна монета досить цікава по дизайну, але я думав, що їх так швидко не розберуть. Монети скінчились за 2 хвилини. На відміну від монет «Парламентаризм». Вони навпаки були доступні на протязі 15 хвилин. До речі, частину випуску монет «Парламентаризм» НБУ притримав і, мабуть, викине в продаж пізніше. Тож, хто не встиг сьогодні, зможуть придбати її в наступний раз. Напишіть в коментарях, чи купили ви собі ці монети. На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Будемо чекати посилки від НБУ.